Заповіт по-білоруськи. Самопроголошений президент Олександр Лукашенко підписав декрет на випадок свого вбивства. У ньому Лукашенко ще при житті визначив, хто буде винним у його смерті, та вирішив, що чекатиме на Білорусь без батька. Деталі цікавого документу та що стало причиною написання заповіту, розкажемо далі. Пока ви мене не вб'єте, других виборів не буде. А на випадок, якщо батька Лукашенка усунуть, він вже має чіткий план дій. Днями самопроголошений президент Білорусі підписав декрет на випадок свого вбивства. Где би ні був Лукашенко, коли б ні був здесь президент, він буде головою государства з сильними повноваженнями. Документ передбачає, що у разі смерті Лукашенка у результаті теракту, замаху, зовнішньої агресії та інших насильницьких дій президентські повноваження переходять Раді безпеки країни. Лукаті! Лукаті! Спасибо. Отвечаю вам на этот вопрос. Можете еще покричать. Никогда вы от меня не дождетесь, чтобы я под давлением что-то сделал. Крім того, якщо білоруський диктатор піде з життя не з власної волі, у Білорусі негайно вводиться надзвичайний або військовий стан. Сказано, що страну не віддадим, значить не віддадим. Про намір підписати, так би мовити, інструкцію на випадок своєї смерті Олександр Лукашенко заявив невдовзі після замаху на своє життя. Скажіть, завтра нет президента, що? Ви гарантуєте, що все буде нормально? Ні. Тому на цей случай я підпишу декрет в ближайші дні, як буде вистроєна власть в Білорусі. Президента застрілили на завтра, Совет Безопасности буде наділений повноваженнями. Тоді Лукашенко заявив, що декрет потрібен, аби передбачити все. Я не заслужив того, щоб мене народ викинув як використовану тряпку із государства. У мене государство, на котором я родился здесь, на этой земле, я здесь и умру. І у замаху звинуватив американців, які за життя народного батьки готові були викласти 10 мільйонів доларів. Ну я вже наработався. Мені вже більше власті або менше не треба. Тож документ спрямований на збереження незалежності та суверенітету країни. Я не хочу бути останнім президентом Білорусі. Проте білоруська опозиція у таких діях Лукашенка вбачає не бажання захистити Білорусь, а намагання приховати секретну підготовку до своєї втечі з країни. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.